Надзвичайники здають іспити. На Дніпропетровщині вже другий день тривають штабні навчання. Підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій відпрацьовують різноманітні сценарії небезпеки. У Кам'янському ліквідували умовну аварію на хімічному об'єкті. А у Дніпрі комісія перевірила роботу мобільної групи реагування на екстрені виклики. Управління через диспетчера. Не непосередньо, а через диспетчера. Це правильно? Ну, всі... Я вас прошу, це правильно? Если вы выполняете одну задачу в составе отряда, а связь с руководителем отряда поддерживаете через своего диспетчера. Просто оперативный врач или диспетчер дает нам координаты в телефонном режиме руководителя отряда, и мы выполняем все функции. Ну хорошо, тогда, пожалуйста, свяжитесь со своим диспетчером и возьмите координаты руководителя отряда. Представники Київської комісії перевірили стан спецтехніки, яке перебуває на озброєнні рятувальних підрозділів Дніпропетровщини. Просто точні результати на камеру ані пари з вуст. Лише додали, підсумки оприлюднять на сайті відомства. Це місце визначено на регіональному, на нашому рівні, як місце формування мобільної групи реагування на надзвичайні ситуації. До складу цієї групи входять всі служби цивільного захисту, які створені на території Дніпропетровської області. Ця машина в основному використовується в зимнє час року. Її особливість в тому, що вона дуже тяжка, і з її допомогою можна доставати із снігових заметів будь-яку техніку, яка застряла. Це фури до 60 тонн, вона, в принципі, без труда справляється, витягує. Машина працює по висотним зданням, 19 этаж, 53 метра. И предназначена для спасения людей, как оборудована лифтом, спасательной корзиной.